Оксана, виходь за мене. На сцені облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького триває репетиція вистави «Дитина в дарунок». Ставить трагікомедію головний режисер Тернопільського академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка Олег Мосійчук. Каже, його творча співпраця з Бероном Лисенком, вистави якого і ставить режисер, триває кілька років. Це друга моя постановка. Я робив виставу у Львівському академічному театрі імені Юрія Дрогобича обласному за його п'єсою, яка називалася «І сміх, і гріх». Він, направду, такий, знаєте, сучасний Стефаник в своїх оповідках. Матеріал, який я беру в роботу, повинен хвилювати. Анастасія Болюк грає спортсменку Оксанку, котра вихована в любові дідуся. Завжди разом! У нас буде багато дітей! Людині потрібна людина, аби жити заради когось, любити когось. І це як надзавдання всіх людей, всіх наших героїв в виставі, вони хочуть бути любимими і побудувати своє власне щастя. Знаєш, звідки я повернувся? Там було пекло. Але там, на війні, я зрозумів, у чому сенс життя. Роль дідуся Оксанки грає заслужений артист України Микола Валівод. Актор каже, його персонаж – це звичайна людина. Жінка померла. На його руках лишилися двоє дітей, і він з ними так тяжко, і як люба людина, хоче, щоб діти були забезпечені, жили гарно, внуки, діти. Вона мені близька по духу, я сам хлопець, так сказати, з села. Головну жіночу роль, роль матері Оксанки, Одарки виконує Сніжана Дудкевич-Самойлова. Найголовне – це сімейні цінності. І от заради них вони і борються. Вона допомагає, вона зберігає, вона дуже хоче щастя своїй дочці. І тому вона йде не на типовий вчинок. Я хотів би, щоб у нашій сім'ї теж завжди все буде щастя. Ми, напевно, єдина така нація, яка заради своєї дитини віддасть все. Яка піде на самопожертву, яка, тобто це йде від глибокого, глибинного коріння нашого. І тому я переконаний, що ті, хто прийдуть на прем'єру, і посміються, і думаю, що пустять таку якусь добру сльозу, і очистяться. Прем'єра трагікомедії «Дитина в дарунок» в облмуздрамтеатрі імені Михайла Старицького відбудеться 30 травня о 18 годині. Тетяна Борощцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.